Чи є Господь між нами? Чи ні? В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пресвященний Владико Андрію, преподобні всечесні отці, достойні брати-семінаристи, дорогі брати і сестри в монашестві, улюблені діти нашої церкви в різних куточках України і світу, які зараз з нами в молитві при помощі цієї живої трансляції, дорогі наші київські парафіяни, наші діти, наше молоде. Слава Ісусу Христу! Ми з вами продовжуємо наше паломництво дорогами Великого Посту. І сьогодні ми вже примандрували до другої неділі цієї великопостної мандрівки, до другої зупинки на тому шляху, яку дуже часто оці церкви вважали дуже подібною мандрівкою, як свого часу старозавітній Ізраїль звершував в дорозі з рабства до свободи. Мандрівку з єгипетської неволі до землі обітованої. Бо шлях Великого Посту – це є шлях визволення. Це є шлях, мандрівка до справжньої, істинної свободи синів Божих. І ця дорога визволення, яку ми переживаємо, коли особливо боремося з нашими гріхами, з нашими вадами, має подібну динаміку, як ця подорож Ізраїля у пустелі. І ось кожної неділі ті читання євангельські, які ми чуємо, мають на меті нам допомогти в тій дорозі, вказати нам на джерело нашої сили для того, щоб рухатися далі. Боже Слово є тою живою водою, яка нас наповняє, дає нам сили, відновляє наші можливості, здібності і дає можливість рухатися далі. Сьогодні ми чуємо розповідь Марка, євангелиста, про проповідь Ісуса Христа у Капернаумі. Цікаво, що контекстом цієї проповіді є слово євангелиста про велику спрагу народу. Христос приходить у Капернаум до одного із домів, і там, як каже Марко, голосить, проповідує Слово Боже. І народ, спраглий Бога, спішить до того дому. Так багато людей, що всі не могли поміститися в тому приміщенні. І ось, каже Марко, несуть розслабленого на ношах. Але так багато народу, який шукає тої живої води, що вони наважуються на одчайдушний крок. Вони розкривають стелю, властиво наносять велику шкоду тому бідному господареві і спускають до стіп Ісуса свого хворого, розслабленого друга. І Христос промовляє слово конкретно до тої особи. Та жива вода з його уст виливається на конкретні життєві обставини того розслабленого чоловіка. Христос каже йому: «Прощаються тобі твої гріхи». Цікаво, Христос не бачить грішника, але бачить жертву гріха. Бачить дитину Божу, яку треба рятувати. Його слово має терапевтичний, лікувальний характер. Але чуючи цю чудодійну силу, яка виходить з уст Христових, присутні там законовчителі починають нарікати.
Але цікаво, нарікають не в голос, але у своєму серці. Кажуть, хто він такий? Хто ж може відпускати гріхи, окрім самого Бога? Цікаво, що Марко підкреслює це нарікання законовчителів в дуже важливий, критичний момент цієї події. Якщо ми співставимо або прочитаємо те Євангеліє у світлі досвіду Ізраїля, який подорожує в пустелі, ми побачимо тут глибокий новий зміст. Тоді в пустелі ізраїльтяни подорожують і, очевидно, переживають спрагу. І починають нарікати на Бога, на Мойсея. Кажуть, ти хочеш нас тут серед пустелі заморити спрагою? Питаються, чи є Бог між нами, чи ні? І тоді Мойсей за Божим наказом ударяє по скелі. І серед безводної пустелі зі скелі витікає жива вода. І читаємо у книзі Виходу, що Мойсей назвав це місто Маса і Мерива. Бо там народ спокушав Бога, питаючи, чи є Господь між нами, чи ні? Під час цієї події зцілення, знову, старозавітні законовчителі спокушають Бога, тобто випробовують Його. Чи є Бог між нами? В тих обставинах, в тому домі, перед обличчям цього розслабленого, де є Бог? І ось, підіймаючи цього розслабленого із його ложа болізний, Христос об'являє живого, присутнього між своїм народом Бога. Він є тим, про кого запитують і шукають законовчителі. Син Божий, воплочений Бог, стоїть серед свого спраглого народу. Він є тою скелею, з якої витікає жива вода. Зціляє, підіймає, оновлює, відпускає гріхи і каже, встань, візьми своє ложе і йди. Цей уздоровлений напився тої живої води Слова Божого, зцілився, і тому каже, весь народ там присутній, ніколи чогось подібного ми не бачили в Ізраїлі. Чи є Господь між нами, чи ні? Це питання, яке є водночас і пошуком спраглої людини за живим Богом, і теж спокусою. Лунає дуже часто у нашому серці, коли ми з вами переживаємо якісь незвичні або й драматичні для нас обставини. Особливо під час воєнного лихоліття. Але учителі церкви, духовні наші отці, заставляють нас задуматися над нашим духовним пошуком серед тих обставин. Коли ми з вами переживаємо якусь біду, якусь проблему, мабуть, перше, що ми питаємо себе, Боже, а що я тепер маю робити? Але це питання є питання людським. Бо що ж я можу зробити серед обставин, де людська сила виявляється як безсилля? Часом перед тими життєвими викликами ми справді бачимо себе, як ті розслаблені. У нас все є, а ми нічого не можемо зробити. І нас найбільше ранить, болить це наше безсилля, яке є часто ознакою нашої зраненої людської істоти, тою вбивчою силою гріха, який носимо у собі.
Але прямуючи до свободи від гріха, до того уздоровлення, до визволення з неволі цього гріховного рабства, духовні отці кажуть, запитай себе інше питання. Серед тих драматичних обставин спитай себе, а де є тут Бог? Шукай Його в тому місці, в тій ситуації, в тих людських стосунках. Як переживаєш якусь проблему і біду, питай себе найперше, де є Бог в тій ситуації? І тут Христос ставить нам за приклад віру тих приятелів цього розслабленого. Бо це вони шукали Бога. Це їхня віра знайшла шлях до джерела живої води. Це вони у тому духовному пошуку принесли до Христа цього розслабленого друга. А Бог є серед свого народу. Він є присутній, Він є поруч. Але силою нашої віри ми мусимо Його віднайти так, як Мойсей. З каменя скелі викресав живу воду, щоб затамувати спрагу ізраїльського народу. Чи є Бог між нами, чи ні? І думаю, що ми вже не раз питання це ставили самі собі. В тій пасхальній ході нашого народу, коли ми прямуємо до свободи від цього сучасного історичного фараона, який своєю колісницею гониться за нами для того, щоб нас знищити, знову повернути у своє рабство. Це природньо, що в цій мандрівці, в тому пасхальному паломництві ми відчуваємо брак сил, відчуваємо спрагу, відчуваємо навіть і наше розслаблення. Але як важливо нам сьогодні спитати себе, де є Бог під час війни в Україні? І на це питання сьогодні Боже Слово нам дає відповідь. Він є тут, Він є поруч. Він є тут зараз між нами. Господь є присутній між тими, які вірять в Нього. Там, де двоє або троє зберуться в моє ім'я, там я є посеред них. Тільки нам так потрібно цієї віри тих друзів розслабленого, щоб принести до Бога самі себе і друг друга. Господь сьогодні крокує разом з нами по бойових полях України, по військових шпиталях, по домах для переселенців. Бог крокує з народом України і веде його до свободи. Це Він до нас сьогодні каже, до тебе і до мене. Сину мій, доню моя, прощаються тобі твої гріхи. Тільки прийди, зачерпни тої живої води. Його присутність між нами є силою і запорукою успіху цієї мандрівки. Як мандрівки нашого великопосного подвигу, так і мандрівки пасхального шляху України до перемоги. Сьогодні мені і тобі, каже Христос, ти змучений, змучена, кажу тобі, встань. Бо твоя сила походить з божественного джерела. Твою розслабленість Господь Бог хоче втамувати так, як тамує сьогодні спрагу людини за живим Богом. Амінь. Слава Ісусу Христу!